Баскетбольний клуб «Одеса» продовжив переможну серію в Суперлізі та здобув третю перемогу поспіль. Цього разу «Одесити» вдома здолали «Запоріжжя» 94-84. Почали господарі жвавіше і декілька разів відривалися на відстань у 10 очок. Гості намагалися наближатися, але лідери «Одеситів» Мессі, Фрізен, Носков, Прокопенко та Новіков знов і знов збільшували гандикап. У кінцівці третьої чверті підопічні Олега Юшкіна вигравали майже 20 очок. Але в заключній 10 хвилинці запоріжці зусиллями Рендольфа та Міхеєва майже зрівняли рахунок, наблизившись у притул. Різниця скоротилася до 6 очок. Крапку в матчі своїми 5 балами на останній хвилині поставив капітан Одеси Артамонов. Таким чином господарі вдруге в сезоні перемогли БК Запоріжжя. Поздравляю ребят, поздравляю всіх наших болельщиків, всіх причастних к нашей команде. Непростая игра, несмотря на счет, что в какой-то момент мы повели 20 очков, но игра была очень непростой. Мы потеряли Майка, нам пришлось очень многое перестраивать. Спасибо ребятам, у нас было всего пару дней. Денис Носков до этого практически никогда в этом составе не играл на позиции 4 номера. Ему пришлось быстро перестраиваться, вспоминать сеты. Понятно, что за 2 дня нельзя все сделать безукоризненно, но он справился, молодец. Ему большое спасибо и всем ребятам, которые поддержали. Нагадаємо, що завдання одеситам ускладнювала виснажлива перемога у Києві в неділю в 3 овертаймах. У цій грі команда Юшкіна втратила важливого гравця. Важкої травми зазнав форвард Майк Холлоуей. За попередніми прогнозами, американець вилетів майже на рік через розрив ахіллового сухожилля.